Доброго ранку, друзі! В цій порі ми будемо говорити про спорт. І Я Ігор Мартиненко. Вітаю вас сьогодні. Ми поговоримо про результати жеребкування Ліги Європи. УЄФА як відомо, залишилося лише 16 команд в цьому турнірі, тобто. Одна восьма стадії фіналу це вже поєдинки, які відбудуться повноцінно навесні, 7 та 14 березня по четвергам протягом тижня, тобто рівно за тиждень, буде вирішуватися, хто ж пройде далі? Чвертьфінал, на жаль, далі йдемо без гірників. Донецький шахтар вилетів в Німеччині, поступившись в другому поєдинку після нічей 2-2 – у Харкові, Франкфуртському Айнтрахту з рахунком 4-1 на виїзді, але в нас є Динамо Київ. Віце-чемпіони України спромоглися обіграти грецький олімпіакос. Досить рівна пара була, але будемо відверті. Фаворитами були саме греки. Кияни не так вдало проводять цей сезон, не зовсім стабільно. І грецькі вболівальники та журналісти досить зухвало себе бачили вже в наступному раунді. Але дуже приємно, що сталося воно саме так, як сталося. Дебютний гол франа соля іспанського форварда, вихованця мадридського реалу в протистоянні з Олімпіакосом подарував такий омріяний для киян тріумф. Далі мрія стає ще більш солодкою, більш рожевою, тому що ми розуміємо, що в нас супротивник лондонський челсі, багаторазовий чемпіон Англії, грант і британського, англійського і взагалі світового та європейського футболу. але... Всі знають, що команда Мауріціо Сарі зараз має проблеми. Вони на шостому місці в чемпіонаті Англії. І всі розуміють, що в лігу чемпіонів через чемпіонат ніяк не можна продертися, коли є такі команди в класній формі, як Ліверпуль, як Манчестер Сіті. Окрім того, ніхто не забуває і про Тоттенхем, про Манчестер Юнайтед, та й в Арсенала теж є свої... Амбіції, тим більше, що всі бачать і скандали, які відбуваються, і несприйнятні результати, тому тут цікаво взагалі, чи зможе Сарі протриматися до матчів з Динамо Київ, будемо слідкувати. Ну і про інші. Пари так само кривники Шахтаря вже згаданий Франкфурт. Айнтрахт буде приймати італійський інтернаціонал. Ще один з європейських грандів. А їх досить немало на цій стадії Ліги Європи. У є в той же час. Варто сказати і пара Динамо Загреб Бенфіка, Наполі, Зальцбург, Валенсія, Краснодар, Севілья, Славія, Прага, Зеніт, Вільяреал. І ще один британський лондонський гранд – це Арсенал, який буде приймати. Французький Рен різні супротивники могли, звичайно, внаслідок жеребкування для Динамо Київ хтось більш приємний дістатися все скластися могло інакше після жеребкування, але маємо саме такі результати. Реальність вже така, і треба з того виходити на поле і боротися. Ми будемо чекати на перемогу динамівців і ще більш докладно говорити, коли сама дата гри буде наближатися. Це все. Я Ігор Мартиненко. Вдячний вам за увагу. Бажався найкраще. Докажу. Перемагайте!